Лисенята у дворі приватного будинку. Родина із Дніпра помітила гостей із лісу ще два тижні тому. Звірята бояться людей, а з нори виглядають лише вночі. І тому зоозахисникам із дикунами непросто. Другий тиждень намагаються виловити родину, аби випустити у лісі. Фахівці кажуть, це просто необхідно, адже вижити в умовах міста звіри не зможуть. Поки волонтерам вдалося забрати звідти лише лисенят, їхні батьки дуже вправно ховаються. Одного із малих зоозахисникам навіть довелося лікувати від запалення. Кличку ми йому стараємося не давати, щоб він, ну, как бы, ми к нему не привикали, він к нам не привикав. Пару днів ще проколем антибіотики, у нього був нарив на щеке. Вот, и вместе с остальным семейством выпустим на волю. И, в принципе, уже достаточно взрослые, чтобы словить мышку, жучка или ящерицу, и как бы шансов выжить у них, в принципе, уже нормально.